У складних умовах працює нині комунальне підприємство «Кривбасводоканал». Каховська катастрофа, ворожі обстріли житлової інфраструктури та інших об'єктів у місті вимагають присутності кваліфікованих фахівців підприємства. Спеціалісти водоканалу працюють на ремонтах водних об'єктів разом з технікою, допомагають на інших ділянках, якщо це потрібно місту. І це в умовах крайнього кадрового голоду. На межі витривалості працює не лише водна система, а й колектив «Кривбасводоканалу», який складає щоденний іспит на витримку та професіоналізм. Людський дефіцит, я думаю, всі комунальні підприємства зараз відчувають, тому що мобілізація продовжується, а більшість тих, хто робітничі спеціальності, вони служать. Зараз ми працюємо з тим, що маємо, і дуже просимо наших споживачів поставитися з розумінням до цієї ситуації, що склалася. Робимо абсолютно все, що в можливостях підприємства. І будемо це робити, скільки вистачає в нас ресурсу. Наразі фахівці «Кривбасводоканалу» працюють над заміною водогону, який півстоліття забезпечував водою житломасив Доманський, Веселі Терни, ще три села. Це 40 тисяч абонентів, котельні та північний комбінат. Загальна протяжність усього водогону – 21 кілометр. Наразі укладається одна нитка – 10,5 кілометрів. Від сьогодні на об'єкті в районі Тринівської насосної станції працює кілька одиниць спецтехніки – автокран, маніпулятор підвозу труб, мотопомпи, генератори. Це лише ліва нитка, тобто це лише початок роботи. Орієнтовно ми маємо закінчити роботи до початку опалювального сезону, для того, щоб забезпечити населення Тернівського району більш стабільним водопостачанням. До того ж, на цій нитці водоводу запитані котельні. Це дуже важливо для опалювального сезону, для споживачів. Поліетиленові труби високого тиску з'єднуються між собою паянням. Ця технологія є запорукою довголітньої експлуатації нового водогону, зазначила заступниця головного інженера з капітального будівництва Ольга Лазарчук. Протягом усього терміну робіт мешканці північного району можуть відчувати перебої з водою. На підприємстві просять з розумінням поставитись до ситуації. Спеціалісти моніторять стан вузлових з'єднань, запірної арматури та агрегатів насосних станцій. За потреби вони також підлягатимуть заміні. Керівництво комунального підприємства запрошує криворіжців різних спеціальностей поповнити бригади «Кривбасводоканалу». Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.